Всім привіт! Мене звати Арсен Данилюк. Ви на каналі Львів Медіа. Сьогодні 5 квітня 2023 року, і це 406-й день нашого опору великій московській навалі. Власне, як змінилась лінія фронту станом на початок цієї доби, що у новому пакеті збройної допомоги, який оголосила Сполучені Штати Америки, та за що відчувають сором і просять вибачення західні політики, про це все буде у сьогоднішньому огляді. І давайте почнемо із карти бойових дій від проекту Deep State. Почнемо ми із північного флангу лінії фронту. Власне, Сватівський напрямок, і проект Deep State повідомляє, що ворог відновив штурмові дії біля Новоселівського. Ось це село Новоселівське, через нього, бачимо, проходить залізнична колія. І з посиланням на опубліковане ворогом відео, проект Deep State повідомляє, що штурмова група 1-ї танкової армії почала атаку східніше залізниці, зайняла наші позиції і, на жаль, з нашого боку є полонені та вбиті. Ось, давайте подивимося, ось так виглядала ця ділянка лінії фронту вчора, і ось такі зміни на ній відбулися. Ще раз давайте. Ось так вона була вчора, і ось так відступили українські війська. І, на жаль, маємо втрати із нашого боку. Також ворог атакував станцію Куземівка зі сходу. Ось це трошки на південь, в принципі, практично те саме місце. Бачимо, що Куземівка, саме село Куземівка, є окупованим, але залізнична станція в сірій зоні. Але тут ворога зупинила вдала робота артилерії і вдала робота аеророзвідки із тепловізором. І, власне, можемо подивитися на це відео із дрона з тепловізором. Бачимо, як вороги спочатку вирушають в штурм, але навколо них починають рватися наші боєприпаси. Штурмова група російська не витримує, вони починають тікати, але назад, знову ж таки, добігають далеко не всі. І за даними Deep State, таку хорошу роботу показала 92-га бригада Збройних сил України. Що ж, далі рухаємося на південь. Це вже Лиманський напрямок. І тут, за даними Генерального штабу Збройних сил України, ворог вів наступальні дії у районах південніше Креміної. Ось Креміна розташована, і південніше. Проект Deep State теж стрілочкою позначив напрямок удару. Ось тут велися наступальні дії, і південніше села Спірне. Ось село Спірне, воно перебуває у сірій зоні. Південніше від цього села, за даними Генштабу, теж ворог вів наступальні дії, але і південніше Креміної, і південніше Спірне, ці наступальні дії були безуспішними. І зараз до міста, де відбувається найбільша ворожа атака, це Бахмут. За даними Генштабу, ворог намагався вести наступальні дії в районі села Богданівка, це на північний захід від Бахмута. Ці наступальні дії були безуспішними. Але найактивніші бойові дії тривали у самому місті Бахмут. Якщо загалом за минулу добу Генштаб нарахував близько 60 атак ворога, то половина із них приходилась саме на це місто. Давайте подивимося, як змінилася там ситуація за добу. Ось так виглядала ситуація вчора. Бачимо, велика сіра зона, яка за добу, за даними проекту Deep State, ось так досить значно змінилося. Сам Deep State пише, що в Бахмуті ситуація залишається важкою. Ворог взяв під контроль завод «Азом» і квартали між заводом та центральною площею. Ось це, мабуть, ось ці квартали. І поступово ворог просувається до залізниці. Ось проходить залізниця через місто. І бачимо, що на схід від залізниці це вже сіра зона. Зона, яка не є під впевненим контролем жодної зі сторони, на захід від залізниці територія міста, яку контролюють Збройні Сили України. Причому ситуація в місті подається, зі зрозумілих причин, подається і затримкою, тому ось
таке просування ворога, яке зафіксував проєкт Deep State, це є результат останніх днів, а не останньої доби. Бої тут йдуть за кожен квартал, і щось українським захисникам вдається відбивати, але в загальній картині це зупиняє просування ворога, але не створює умов для просування наших збройних сил. Тим не менше, значна частина міста залишається під нашим контролем, і ситуацію у Бахмуті генеральний штаб описує як важку, але контрольовану. Далі до ще одного напрямку, де останніми днями точилися запеклі бої. Це південніше, це Авдіївський і Мар'їнський напрямок. Тут, за даними Генштабу, ворог вів наступальні дії у районах села Новокалинове. Ось село Новокалинове, на нього намагалися наступати. Також на південь, на південний захід від Авдіївки намагалися із села Водяного просунутися у бік села Сєвірне. Далі ще на південний схід також намагалися ось по цій дорозі дійти до Первомайського. І загалом Генштаб схарактеризував атаки ворога у цьому напрямку за минулу добу як безуспішні, успіху ворог там не мав. Також ворог продовжує пробувати захопити Мар'їнку. Вчора тут теж були зафіксовані наступальні дії, і також Генштаб назвав їх безуспішними. Тут ми взагалі бачимо, що більш ніж за рік повномасштабного вторгнення ворог зумів просунутися трохи більше кілометра на цій ділянці, або, якщо так подивитися, то темп просування у них менше ніж 4 кілометри за більш ніж один рік. І стосовно Авдіївки, власне, як виглядає зараз це місто, можемо побачити на фотографіях. Це фотографії від 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Ось бачимо зруйновані будинки. Бачимо, що ось на цій фотографії, що попри ці зруйновані будинки їдуть на велосипедах якісь люди, незважаючи на те, що вже більше року триває штурм цього міста, у ньому продовжують залишатися люди і продовжують залишатися діти. Власне, координаційний штаб з питань обов'язкової евакуації населення оголосив про те, що має бути обов'язкова евакуація дітей із 21 населеного пункта на Донеччині. Які саме населені пункти, вони не повідомляють. Думаю, я припускаю, що в кожному населеному пункті про це повідомлять тим людям. І за даними української влади, там досі залишається 126 дітей. Власне, їх мусять евакуювати, їх можуть евакуювати у супроводі одного з батьків або одного якогось законного представника. Українська влада обіцяє надати сім'ям, які мають дітей, які залишаються у тих містах, де тривають бойові дії, безоплатний прихисток, соціальні гарантії, гуманітарну допомогу, психологічну підтримку. На Донеччині є 5 евакуаційних екіпажів поліції «Білі Янголи», вони називаються, і вони будуть евакуйовувати дітей на броньованих автомобілях. Вчора в Авдіївській військово-цивільній адміністрації анонсували, що цього тижня там теж має бути примусова евакуація дітей з Авдіївки. Там, здається, їх 8 залишається, проте керівник військово-цивільної адміністрації, міський голова Авдіївки, каже, що дорослі там просто ховають дітей і не хочуть їх вивозити. Коли до них приходять, то їм розповідають, що діти вже виїхали до когось з родичів, а зв'язку з тими родичами немає, тому не можна підтвердити. Насправді є випадки, коли в тому місці батьки, дорослі ховають своїх дітей від евакуації. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти логіки цих людей, але так є. Давайте подивимося, що по втратах ворога за минулу добу. Отже, особовий склад плюс 550 – це звична цифра для останніх днів, яка свідчить про те, що на багатьох напрямках ворог призупинив свої атакувальні дії, вони не такі інтенсивні, натомість в мене складається враження, що зосередились вороги, власне, на місті Бахмут для того, щоб отримати бодай якийсь приз за всю цю вже їхню наступальну кампанію, яка триває вже третій місяць, і крім Соледара вони не можуть поки що нічим
похвалитися, тому, ймовірно, вони зосередили всі свої зусилля на міських боях у центрі Бахмута, кидають туди підкріплення, можливо, навіть перекидають їх з інших напрямків. Бачимо плюс 10 артилерійських систем, плюс 4 реактивні системи залпового вогню, серед них два гради, які були знищені підрозділами ракетних військ і артилерії. Це також було у ранковому зведенні Генштабу. 6 безпілотників збили і одну одиницю спеціальної техніки. Припускаю, що це станція РЕБ радіоелектронної боротьби, яка також була вчора знищена українською артилерією. І тепер до нової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Вчора було оголошено про новий пакет вартістю понад, якщо не помиляюсь, близько 3 мільярдів доларів. Що у цьому пакеті? В цьому пакеті додаткові боєприпаси для ЗРК «Петріот», додаткові боєприпаси для «Хаймарсів», 155 та 105-міліметрові артилерійські снаряди. Це натівський стандарт, 120-міліметрові мінометні міни, танкові боєприпаси, ракети для ТОВ і приблизно 400 гранатометів і 200 тисяч боєприпасів для них. Що цікаво, 11 тактичних транспортних засобів для відновлення обладнання, 61 важкий паливозаправник, 10 вантажівок, 10 причепів для перевезення важкого обладнання. Оці останні пункти – і гранатомети, і транспорт для відновлення обладнання, і важкі паливозаправники. Вони всі, власне, для того, щоб покращити мобільність українських військ. І можна припустити, що це також частина підготовки до майбутнього контрнаступу. Вся ця допомога була надана у межах програми в американській офіційній документації, це називається президентські повноваження щодо скорочення збройних сил. Тобто це означає, що ця техніка і боєприпаси вже є на американських армійських складах, і президент вирішує скоротити ці припаси і передати їх Україні. Тобто ця техніка вже є, і ми отримуємо її порівняно швидко. Є ще одна програма, яка називається «Ініціатива сприяння безпеці України». Це означає, що Америка... Тобто, якщо допомога в межах цієї програми, це означає, що Америка буде замовляти ці боєприпаси і техніку на своїх заводах. Можливо, там вже частина вироблена і лежить на заводських складах, можливо, її ще треба тільки почати виготовляти. Або якщо американські заводи не виробляють такого, то тоді американський уряд буде шукати і купувати за кордоном. І на цю допомогу, відповідно, нам доведеться чекати довше. І в межах вчорашнього пакету, в межах, власне, цієї довшої допомоги є додаткові боєприпаси для ЗРК «Насамс», 9 гантраків із 30-міліметровими гарматами, це такі зенітна техніка для протидії безпілотникам, 10 мобільних ракетних комплексів також для протидії безпілотникам, радіолокаційні станції, зенітні боєприпаси, 130 і 122-міліметрові артилерійські снаряди, це радянський снаряд, не натівський, ракети для системи «Град», теж зрозуміло, що в Америці це не виробляють, значить вони будуть десь це шукати, реактивні системи залпового вогню і боєприпаси до них, мінометні міни різних калібрів, танкові боєприпаси, джавеліни, протитанкові ракети, високоточні авіаційні бомби, приблизно 3,5 тисячі одиниць стрілецької зброї і понад 23 мільйони набоїв до неї. Це та допомога, яка вчора була анонсована американським урядом. І приїде до нас рано чи пізно. Ну і тут також варто, напевно, згадати, що для того, щоб такі пакети збройної допомоги були регулярними і надходили нам постійно, нам також потрібна постійна робота, у тому числі з американськими політиками. Якраз вчора таку роботу провів президент України Володимир Зеленський. Він мав розмову із губернаторами американських штатів. Там, звичайно, у своєму виступі перед губернаторами подякував усій американській нації. І серед іншого він також там нагадав, чому допомагати Україні. Це зараз вигідно для Сполучених Штатів Америки. Давайте послухаємо цей фрагмент цього виступу. Він трохи довгий, 2 хвилини, і Зеленський говорить там англійською мовою, але там є українські субтитри, тому можна зрозуміти, що він каже американським політикам. All this
spreads further across Europe through the cities and lands of your allies, those whom you have a sacred obligation to protect. How much will it cost America then? The Kremlin dreams to humiliate America and Europe and the whole free world. The Kremlin dreams to split NATO and to provoke a conflict that will force your nation to choose whether to fight or not. It is Ukraine that is your last frontier, your last reliable border. Thanks to our strengths, in particular, your people will not have to make this choice. A choice about your men and women, brave soldiers, whose lives would be laid on the altar of protecting the most precious freedom. 1,200 kilometers of fighting in Ukraine, and how much more can there be in Europe? Ukraine is capable of preventing the expansion of the war. We are able to defeat Russia on our land. The enemy of freedom must lose quickly and surely where he came with a criminal and unprovoked war of aggression. That is why we ask the USA for support, for weapons and finances. If Ukraine endures, your peace, your allies and partners endure as well. And I want to thank all Americans, each and everyone, leaders and ordinary people who see this reality, who know how important it is to protect freedom now, who support Ukraine. Ну, отже, аргумент, як на мене, цілком доступний. Росія повинна зазнати поразки в Україні. Приймаючи рішення про постачання нам зброї зараз, Америка убезпечує відторгнення своїх союзників у Європі. І щоб американським політикам потім не довелось дискутувати, чи відправляти у бій вже своїх солдатів, варто зараз озброїти солдатів українських. Тим часом інші політики шкодують про свої неправильні рішення і просять за них вибачення. Вчора це зробив віце-канцлер Німеччини Роберт Габек. Він сказав, що йому соромно за те, що уряд його країни так довго тягнув із постачанням зброї. І сказав він це вже під час поїздки в Україні, після того, як Зеленський завів його у підвал школи у селі Ягідне на Чернігівщині. Там з 3 до 30 березня минулого року окупанти тримали у підвалі без води і без їжі більше 350 місцевих людей. І серед цих заручників було 50 дітей і навіть немовлята, найменшому півтора місяця було. 11 людей під час цього померли у тому підвалі, вони не витримали умов утримання, а ще 10 росіяни розстріляли. Зрозуміло, що після таких історій може комусь може стати соромно. А колишньому президенту США Білу Клінтону теж, мабуть, трохи соромно. Він вчора в інтерв'ю заявив, що тепер він шкодує, що свого часу переконував Україну відмовитись від ядерної зброї. Це було ще в першій половині 90-х років. Бо якби у нас була ця зброя, то Росія б не вторглась на українську територію. І тепер він вважає, що підтримка України з боку Заходу має залишатись непохитно. І тут важко не погодитися з паном президентом. Дарма він переконував тодішнє керівництво України віддати ядерну зброю. Ну, але це вже історія. Зараз перед нами стоять вже інші задачі. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, або воно видалось вам корисним або інформативним, ставте лайк. Якщо маєте пропозиції до таких оглядів чи питання, пишіть їх у коментарях і підписуйтесь на наш канал, тому що тут вже є багато цікавого, буде ще більше. We'll be right back.